Вітаю всіх, хто нас дивиться. Добровольчі загони у зоні АТО, батальйон ОУН. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі у нас в студії. Борис Гуменюк, заступник командира батальйону ОУН, письменник. Василь Кіндрацький, поряд зі мною, теж заступник командира батальйону ОУН. Олександр Потебенько, теж заступник командира батальйону ОУН. І Катерина Потебенько, дружина пана Олександра, бійця ОУН. Отже, на фронті є багато добровольчих загонів, і в тому числі і ваш. Якщо вашими очима, очима добровольців, яку, власне, роль і, можливо, морально-психологічну, і бойову відіграють добровольчі загони на фронті? Ну, будь ласка. Я спробую сказати. Ну, в першу чергу, напевно, добровольчі батальйони – це своєрідне громадянське суспільство в зоні АТО. Якщо ми можемо ще говорити про АТО, бо вже, напевно, слід говорити про війну, про повномасштабну війну з Російською Федерацією. Так, яка... ми говоримо про війну, але формально воно називається так, зона АТО. Так. От, це тому, що військові підрозділи, армійські підрозділи, вони більш структуровані, більш, скажімо так, затиснуті. Це завжди було і за мирного життя, так би мовити. Люди під присягою, і, як правило, повинен солдат виконувати те, що говорить командир. Доброволець – це інакше. По-перше, людина свідомо пішла на війну, людина свідомо шукала цієї війни. Вона не питала нічиєї згоди, нічиєго благословення, ані з боку держави, ані з боку там воєнкоматів. Людина просто взяла зброю і пішла захищати свою країну. Все-таки це війна 21-го століття, то у кожного добровольця, так чи інакше, є мобільний телефон, є планшет, є там айфон і таке інше. Майже кожен доброволець має там сторінку в соціальних мережах. От, і він говорить і за себе, і за свого брата-солдата. Тобто він не просто воює, і воює добре. От, він ще інформує суспільство, інакше кажучи, український народ, про цю війну, що відбувається на передовій. І якби не добровольчі батальйони, я думаю, суспільство було б куди менш поінформовано про те, що про реальний стан речей на передовій. Дякую. Ви спілкуєтеся з своїми колегами з інших добровольчих батальйонів? Да, звісно. Наразі наш підрозділ стоїть село Піски, ну, крім нас там стоїть і Дніпро один, і Січ, і Карпатська Січ, і Дуг. І постійно, ну, ми це побратими наших окопів, ми разом стоїмо в окопах, ми разом захищаємо нашу землю. І, ну, тобто там нема такого, щоб там якось косо друг на друга дивилась, бо ми в одній ситуації ми прикриваємо спину одне одного. То ми постійно... Тобто діалог у вас не тільки, скажімо, в рамках спілкування, але й діалог по тому, як воювати і, наскільки так, розумію, так, допомога... Так, постійно розроблюємо, сумісно розроблюємо операції, так і чи інше, там, згідно з ситуацією. Добровольчі батальйони, вони контактують, наскільки я розумію, з Збройними силами України, тобто... Плани, звісно, нападів, звісно. Все це узгоджується? Звичайно, бо якщо не було б цього узгодження, був би бардак, і ми б не мали тих перемог, які ми маємо. Будь ласка. Якщо дозволите, я наведу такий маленький приклад такої співпраці. Це було буквально нещодавно. Звернувся до мене, я тоді виконував обов'язки начальника штабу, звернувся до мене один з бійців батальйону «Карпатська Січ». У нас на напрямку Донецьк-Дніпропетровськ, на трасі, яку ми там, в принципі, наші точки там всі розташовані, стоїть підбитий БТР. Загинув механік-водій, підірвалися на міні і таке інше, але ж боєзапас весь є. І це ж гріхом, коли гармата наведена на позиції ворожі. Ми не можемо підібратися. До речі, там же той теж підірваний тягач біля цього. Ну і звернувся з Карпатської Січі, Горинич, його псевдо. Каже, братку, поможи прикрити вогнем, щоб ми зайшли в цього БТР. Ну, розумієте, прямий вистріл, є небезпека і снайперів, і взагалі. Питань немає. Ми це зробили. Тобто наші точки прикривали їхній підхід до БТР. Він... Я так зрозумів, що він в армії служив, десь такого віку, як я, ну, молодший, очевидно. Ось. І ви бачили, як ця гармата
била весь боєкомплект. Там, правда, башта була заклинена, так? Але гармата зробила свою роль, і ви бачили, як той голуб'ятник, де ймовірно засідають снайпери, там їхні льошки, таке інше, як цей весь голуб'ятник пішов у повітря разом цей. Я тільки до того веду, що ви ж питали про співпрацю. Вона є тісна, вона є потрібна, конче, один без одного, ми там нічого не варта. Ось. І батальйон «Січ», звісно, що має своїх бійців, має свої точки. Ось, але їхньої сили було недостатньо для того, щоб забезпечити цю операцію, скажімо так. Такі, наскільки я розумію, оперативні операції добровольчим батальйоном організувати набагато простіше, так, ніж Збройним силам. Хто іде в добровольчі батальйони? От, зокрема, в батальйоні ООН. Хто є добровольцем в добровольчому батальйоні ООН? Багато. Ну, нехай скаже Катруся. Тому що ми все-таки здебільшого намагаємося бути на передовій. Але ми нічого не варті без тилу. Не перший тил для солдата, для добровольця – це, звичайно, наші родини і наші дружини. Тому вони повноцінні бійці батальйону, абсолютно повноцінні бійці батальйону. Вони, напевно, роблять 90% того, що сьогодні є батальйон ОУН. Це, власне кажучи, наш тил, наші дружини, наші родини, наші волонтери і український народ. Тоді уточнюємо до пані Катерини запитання. Як ви відпустили свого чоловіка в батальйон добровольчий? Як? Поцілувала та й відпустила. Питання не стояло взагалі там, відпускати, не відпускати. Стала потреба в тому, що він має бути там і все. Як я своїм, в мене є деякі знайомі, які телефонують і кажуть, що як я це зробила, це таке питання, по якому я навіть писала, що, шановні друзі, більше не запитуйте мене чого, бо я не буду це відповідати, пишу з перший останній раз. Якби то я не зробила добровільно, то мене просто відсунули і пройшли мимо. Друге питання, що ви питаєте, хто туди йде, та в добровольчі батальйони якраз пішли ті люди, які переймаються за майбутнє своїх дітей. Ну, якщо брати нашу родину, то фактично основна ціль була в тому, щоб наші діти, оскільки ми маємо двох маленьких дітей, жили якраз в нормальній, цивілізованій європейській країні. Це була якби мета цього вчинку. Ну, а як ми лишаємося без них? Ну, тяжко. Намагаємося, як можемо, їх підтримувати, допомагати. Ну, наскільки я розумію, ви не просто дружина бійця, так? Ви берете активну участь в їхньому бойовому житті. Ну, не знаю, певно, хлопці, так? Ну, так сталося, так сталося. Оскільки Олександр був замісником командира по тиловому забезпеченню, і коли пропав зв'язок з пісками, так якось воно само собою склалося, що всі почали звертатися безпосередньо до мене з цим питанням. Ну і по телефонному дзвіночку, по смс-ках в Фейсбуці все склалося в одну таку дію. І потихеньку я стала майже зампотилом батальйону. Ви спілкуєтеся з дружинами інших чоловіків? Звичайно, це така цікава річ, коли немає зв'язку, коли ти дві там доби вже не знаєш, живі вони, не живі. Якщо хтось з бійців виходить на зв'язок, то тут же з'являється переписка, перезвін, що всі живі, здорові, там, або якщо є які-небудь втрати, де хто і що робить. Такий собі модератор. Да. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, за професіями, за поглядами, які це люди у добровольчих батальйонах? Ви спілкуєтеся, як ви сказали, дуже різні. Різні за віком, за освітою, за релігійними і національними приналежністю. Там у нас є навіть дуже молоді, там яким тільки-тільки виповнилося 18 років, і є чоловіки зрілі, у яких є внуки, у яких є діти. Тому не можна сказати, що це якийсь сектор. Але все ж таки є якісь, напевне, критерії, не всіх берете. Чи всіх берете? Головний критерій це все-таки любов. Доброволець – взагалі любов у чистому вигляді. Взагалі, от ми любимо своїх братів військових,
От. Але все-таки різниця між мобілізованим і добровольцем колосальна. Принаймні, на спочатку. Бо мобілізований – це людина, яка могла піти у військо, могла не піти у військо. І будьмо відверті, ми знаємо ситуацію по Тернополю, по навколишніх селах і районах, коли в село приходять повістки. От, і молоді чоловіки, там 30-40-річні, роблять, скажімо так, дивні речі, от, які пов'язані з тим, щоб їх не мобілізували. Виїжджають на заробітки за кордон, ховаються, от, несуть воєнкомам гроші і таке інше. От, і врешті-решт, але є чоловіки, звісно, які мають сумління, прийшла повістка, треба йти служити, треба захищати батьківщину, і він пішов. Є по-різному. Доброволець – все зовсім інакше. Тобто він для себе прийняв вже рішення, що він буде йти воювати і захищати свою країну. Ба більше, навіть якщо йому держава, чи, скажімо так, військове керівництво країни в той чи інший спосіб, чи не перепони на тому, що він не попав на передову, він долає ці перепони, тобто каже, що він сідає у власне авто, заливає в бак там, за власні кошти там, бензин чи солярку, бере свій мисливський карабін і їде на передову. І вже приїхавши на передову, каже, хлопці, посуньтеся, отут в окопі, оце тепер буде моє місце. Я хочу стати тут поруч з вами і робити вашу важку, непросту чоловічу роботу, боронити свою країну. Яка може бути мотивація цього чоловіка, крім любов до своєї країни і до свого народу? І мені байдуже, насправді, хто ця людина? Ця людина там знає три мови, чи в цій людині три судимості? А є і такі, і такі. Це людина, яка мала там мільйонні статки і була успішним там підприємцем, чи це звичайний дядько з села, от, який там перебивався там, з хліба на воду, там працював десь, умовно кажучи, в колоспі на тракторі. Війна всіх зрівняла. Тобто вони всі герої однозначно. От. І що найголовніше? Військовий результат, суто військовий результат от, від добровольця. Доброволець завжди розглядає свої шанси 50 на 50. Тобто він розуміє, що 50%, що він виживе, 50%, що він повернеться додому, а 50%, що він залишиться на цій війні. Тому що він розуміє, що проти нього стоїть добре вишколений, добре озброєний і до певної міри добре вмотивований ворог, який добре стріляє і, ну, скажімо так, щоб покласти там сотню таких ворогів, треба покласти сотню наших чоловіків. І в нас немає іншого виходу. І доброволець це розуміє, свідомо на це йде. Ось приблизно так. Чи є на сьогодні забезпечення у добровольчих батальйонів якесь державне утримання? Немає. І, очевидно, не буде. Тут коротко. А є, ну, наскільки я знаю, що є добровольчі батальйони, які якимось чином там визнані, так? ОУН ніяк нікому не підпорядкований. І забезпечення взагалі ніякого немає. Тобто, а зброю звідки берете? Ну, зброя, по-перше, перша зброя, з якою ми почали воювати, це куплена офіційно мисливська зброя. Потім трофейна зброя, яку ми здобували в боях. А боєприпаси? Боєприпаси, знаєте, це річ така, що теж може бути і трофейне, може бути там діляться військові з нами, солдати на передовій. Якщо ми стоїмо на одній позиції, то ми користуємося їхнім БК, бо ми захищаємо спину одне одного. Врешті-решт, це є попереднє питання, це є питання співпраці кількох підрозділів інших батальйонів і армії з добровольцями. Ми ж, і вони розуміють, і ми розуміємо, і ви повинні розуміти, що без оцієї, скажімо, тісної співпраці, без узгодження наших дій, без того, що ми ділимося інколи останнім, ось це неможливе взагалі, скажімо, існування наше там. Співпраця мусить бути і ділимося. На сьогоднішній день все, що є в добровольчих батальйонів, тобто одяг, який ми носимо, там, автівки, на яких ми пересуваємося, каски, бронежилети, які захищають там, наші тіла, продукти харчування, все інше. На 100% нам привезли волонтери. Це їхня заслуга. Інакше кажучи, український народ. Тобто ви захищаєте народ і народ вас... Абсолютно. Народ нас любить, народ нас обожнює.
От наш приїзд в Тернопіль, цьому свідчення, куди б ми не приїхали. От географія допомоги, зокрема батальйон ОУН, колосальна. Це наша стара діаспора, це Австралія, Канада, Сполучені Штати, це наша новітня діаспора, наші заробітчани, там Португалія, Італія, Іспанія, Польща, це абсолютно всі регіони України. От і таке інше. От справді, ну по зброї буду відкривати військову таємницю. Всім про це відомо. Думаю, включно з нашим главкомом. Прийшли ми на передову. Ну нема у нас зброї. Ну от привезли ми там півсотні солдатів. Куди діватися командирам безпосередньо, військовим, так би мовити, комбатам, комбрігам, я не знаю, там, керівниками секторів. Коли ось уже є, коли є брак кваліфікованих, вмотивованих чоловіків на передовій. А тут от приїхали самі. Без воєнкоматів, без повісток, без військових квитків, з бажанням, з гарячим серцем. Ну як йому не дати автомат, коли він вже сидить в окопі? Що він цеглу повинен бути кидати, чи коктейлі Молотова? Це ж, скрізь кінців, не Майдан. Це ж не це все дуже серйозно. Бо у нас добре вишколений, добре озброєний ворог. От дали, записали номер і таке інше. Дуже багато бійців, які пройшли школу батальйону ОУН, поїхавши на ротацію, після ротації пішли служити в Збройні сили України, в різні підрозділи. Ба більше, військові підрозділи, скажімо так, полюють на наших добровольців в хорошому сенсі цього слова, бо вони бачили, як вони себе проявили, от, і вони б хотіли мати таких бійців, таких солдатів, таких командирів, так би мовити, в своїх підрозділах. Ми не ревнуємо, ми не жадні. Тобто, через батальйон ОУН за оцих 8 місяців війни прийшли, напевно, тисячі чоловіків. Ми взагалі вважаємо, чим більше чоловіків пройде сьогодні через передову, і потім, навіть повернувшись в тил, так би мовити, до умовно кажучи, мирного життя, тим краще. Тому що в тилу у нас роботи не початий край. Скажіть, будь ласка, от йдуть добровольці, і вони чомусь вибирають добровольчі батальйони. Хоча є випадки, я особисто знаю, що і добровільно йдуть люди в Збройні Сили України, навіть тоді, коли їм вже відмовляють по віку чи по здоров'ю, але вони просяться і все одно там з певними проблемами, але якимось чином їх беруть. Але все ж таки є величезна частина, от так як ви сказали, чоловіків, які вибирають добровольчі батальйони. Чому саме так? От звідки от? Звідки народжується цей вибір? І яка мотивація цього? От чому не Збройні Сили добровільно піти, навіть якщо тобі не дали повістку, якщо тобі там якісь обмеження по віку, а таки в добровольчий батальйон? От як вони пояснюються? Дозволите, так? Дивіться, я можу на прикладі розповідати, скажімо, розповім про свою мотивацію. Мій батько воював в Українській повстанській армії, я родом з Коломийщини. Я служив в Ферганській десантно-штурмовій дивізії. Я почуваю себе фізично здоровим, хоча мені 52 роки. Там офіцер запасу і таке інше. Я пробував два рази піти в військомат Миколаївський Львівської області. Вам відмовили, так? Ну, поза тим, що я там, знаєте, мене там всі знають, колишній голова адміністрації, там і депутати, і таке інше, але та холодна, знаєте, така їхня атмосфера, коли приходять люди, можливо, ми багато вимагаємо, ті, які йдуть в військомат, і сказати, от я готовий, я йду, я хочу служити. От, але та їхня прохолода в цьому, вона так мене тоді вразила. По-перше, 9 вересня, ви знаєте, була завершена третя хвиля мобілізації. Значить, ну не можна, вже в мене вже так якось накипіло, я вже хотів бути там, я хотів бути на передовій. До речі, про дружину ми говорили, як це все відбувалося. Я не знав, як сказати своїй дружині, так, про те, що я вирішив, прийняв рішення йти туди. І коли ми на кухні десь там стояли, і вона дивилася телевізор, і я чую, вона сама до себе каже, немає в цій державі мужчин. Якби я була мужчиною, я б вже була там. Показували якісь такі, знаєте, душерозраючі кадри, новини з війни. І ви на тій хвилі їй сказали, так? Я сказав через день, коли я вже був в Києві на нашій фундації, коли вже ми чекали відправки. Я позвонив і сказав, я все-таки поїхав.
на фронт, а не відрядження до Києва. Ну, була реакція нормальна. Але я... У кожного своя, тобто мотивація. Я кажу про те, що хотів йти через військкомат. Очевидно, не потрібні такі люди, але як практика показує, вчора на зустрічі з цій творчій зустрічі, так, підійшов чоловік до мене, бо я ж в батальйоні, скажімо, відповідаю за резерв, і підійшов і каже: слухайте, мені 65 років. Я бачу мужчина, знаєте, в здоров'ї, в тілі, каже: я снайпер. Я служив снайпером, я недавно себе попробував в тиру. Я, каже, сам був здивований, настільки в мене ще мітке око. Я, каже, я підійшов у військомат, сказав, що я такий-такий, я хочу послужити в Україні. Ну, єдине, що мене холодно записали нібито в якийсь список там, що, мовляв, добре, ми до вас подзвонимо. І кажу: і що? Та ні, беріть мене у свій батальйон, я послужу вам. Тобто, часто так буває, що до нас приходять люди із інших батальйонів теж. Знаєте, це з інших добровольчих батальйонів. Комусь щось не подобається в іншому батальйоні. Можливо, багато йдуть через те, що, скажімо, багато добровольчих батальйонів є під ковпаком, я не боюся цього слова, під ковпаком Міністерства внутрішніх справ. Для нас це було... Ну, вони таким чином, якимось чином легалізовані, так? Тобто... Вони легалізовані. Ну, звісно, що для нас було гидко йти під, скажімо, під керівництво Міністерства внутрішніх справ. В основному у нас це хлопці-майданівці, які ще пам'ятали, які ще рани і синці не зійшли, знаєте, від тих майданівських подій. Тому ми не хотіли і не підемо ніколи під Міністерство внутрішніх справ. І таких багато є. І вони приходять, ну, хоче воювати людина, по якійсь причині, скажімо, нема хвилі мобілізації, Збройні сили не може потрапити, той батальйон не піде, тому що він від МС. Там, ну, різні причини. І таких у нас основна маса, скажімо, наших бійців, це ті люди, які врешті-решт. Я вам скажу, як я потрапив в батальйон, я не знав, куди я маю ще йти. Це найкраще на своєму прикладі видно. І десь по телебаченню промайнув маленький сюжет про батальйон ОУН. Тоді наш друг Сивий... Ви ще не вибрали, куди буде йти, а тільки побачили. Але це малесенький сюжет, опа, я ж український націоналіст, там є батальйон ОУН. А що я тут роблю, що я думаю йти там в Збройні Сили чи інше? І я зразу знайшов в інтернет, зразу знайшов сторінку батальйону ОУН, зразу зв'язався. До речі, з Боєром, тому що його телефон там був. І все. І через місяць я вже був на передовій. Ваш особистий приклад мотивації, чому ви пішли в добровольчі батальйони і чому в ОУН? Ну, по-перше, з ОУНом я зв'язався ще рік тому, 1 грудня, під час всім відомих подій. Спочатку це виникла сотня імені полковника Євгена Коновальця на Майдані, потім, коли розпочинався вже Крим і розпочиналася взагалі-то вся війна, ми там служили в составі полку «Азов», ну, тоді ще це був просто добровольчий батальйон «Азов». Ну, я син військовий, я з великої військової родини, до війни був єдиним цивільним в сім'ї. Ну, так уже сталося. Ну, але ж військового світу маю, військову кафедру. Ну, просто перший військкомат мене не визивав, хоча я офіцер запасу першої категорії. І так от сталося просто, що вже не йшов військкомат, а оце буквально десь неділі три тільки військкомат схаменувся мене шукати. І що тепер буде? Коли я вже півроку, я служу, я надав довідки, зараз, до речі, з цим дуже легко, ти надаєш довідку, що ти вже на війні працюєш. Тим паче підтвердили дані мої через військових, що я дійсно знаходжусь в зоні бойових дій. І продовжую. Ну, а зараз, якщо питання вирішиться все ж таки з легалізацією при Міністерстві оборони, то в складі якоїсь роти, дай Боже, ОУН, вступлю в лави Збройних сил України. Продовжу офіцерський рід. Пане Борисе, ваша мотивація? У вашій родині не було стільки офіцерів, як пана так, Веселя. Мені філологу взагалі було все дуже просто. Пана Олександра. Тому що ми філологи такі.
От. Ну, насправді, це, знаєш, знаєте, або народжуєшся чоловіком, або не народжуєшся ніколи. От. І десь воно там на генетичному рівні чоловіка завжди спить, лежить, не знаю, там складене нашими пращурами, нашими там предками і так далі, так далі. Українці завжди були лицарами, вони завжди билися. Вони билися там і 50 років тому, то там 70, і билися і 100 років тому за свою країну, і билися 1000 років тому, і 10 тисяч років теж билися. От, і воно там все наскладено. Просто треба був якийсь поштовх, щоб оця вся от генетична пам'ять піднялася на поверхню. А це просто це нормально. Коли там злодій залізає в твій дім, так? Коли там злочинець там кривдить твою родину, тобто, ну, що робить там, я не знаю, даруйте, чмо. Він біжить писати заяву в міліцію, так? От там, оцей. Що робить чоловік? Він зразу б'є в зуби. От, добре б'є в зуби, щоб неповадно було. Тому, тобто, абсолютно було зрозуміло, що не просто треба бити в зуби, навіть не прикладом. От, це просто прийшов ворог, заліз в наш дім, сказав, що це його дім, так далі, так далі. Цього ворога треба було пристрелити, як скажену собаку. Але от. Чому в добровольчий батальйон, чому не у військо? А, я пішов, я зараз мешкаю на Київщині, хоча я тернополянин. У мене досі родина мешкає тут в селі Острів під Тернополем, але я вже 25 років киянин. Зараз мешкаю в Київській області. Я ще тільки спочалися події в Криму. От я подався до місцевого воєнкомату, вийшов мені на зустріч молоденький воєнком. Я вже не пам'ятаю, чи стрілей, чи капітан. От, і каже, ну дивіться, ми до 40 років, от, майже ця тата, пишемо чоловіків, які мають нужні професії військові. Там, до 45 років ми вже пишемо всіх інших, там, але хто служив у війську, там, резервістів і таке інше. Вам 49, мені на той момент було 49 років, у війську ви не служили. Тобто ми взагалі не можемо ніде записати, бо було так. Ви можете лише хіба тут створити партизанський загін, в разі якщо... Там через Чернігів чи через Суми там кацапські війська будуть типу всі лінії, так би мовити, кордону, тобто коли буде повномасштабна війна. І ми каже, але партизанів ми не пишемо, бо не дай Боже, комп'ютер попаде у руки ворога, тобто ви будете всі виявлені. І я дуже посміявся з цього всього, подякував йому за те, що не пишуть партизанів. І пішов створювати партизанські загини. Ви будете сміятися, але це не смішно. От, живу я з Згурівський район Київської області. От, там недалеко Баришівка, Березань, Згурівка. От, а по широкому колу, якщо взяти це Бориспіль, Бровари, Прилуки, Переяслав-Хмельницький, ми створили партизанський загін, таких чоловіків 50+, десь приблизно 1500. Це майже всі мисливці, майже всі мають нарізну і гладкоствольну зброю. Проте, що, тобто це чоловіки, яких так чи інакше в силу віку, в силу там, здоров'я і так далі, їх до війська не візьмуть. Але в разі, якби через Чернігівський напрямок сюди намагався прориватися оцей маленький чоловічок з Москви, от, ми б його гідно зустріли. Тобто ми знали, якими боронами ми перекриємо дорогу, хто підносить бензину, хто під'їжджає, хто стріляє, хто палить і так далі. Так далі. Ну, а останні, так би мовити, краплею була оця перша волноваха. Коли, здається, це був травень, загинули хлопці з Луцька. О, я побачив це на новинах, там, здається, 19 хлопців тоді загинуло. Коли я побачив всі сюжети по телевізії, коли я побачив цих 25-літніх, навіть 20-літніх вдів, які стали вдовами, коли одна вагітна, і він же не побачить своєї дитини, інша тільки-тільки народила, а він теж не побачив своєї дитини, коли погинули пацани, яким було там, умовно, по 25 років. Я для себе зрозумів, що все-таки хтось має гинути. Це війна. Хтось загинути має, тому що іншого виходу нема. Ми не можемо уникнути того, щоб не було втрат з нашого боку. Якщо вже хтось має гинути, то якщо вибирати, чи має загинути пацан, якому 25 років, чи дядько, такий, який, як я, якому 50, краще нехай загине дядько, якому 50. Я взяв карабін і поїхав в Азов. Я також почав дав свою службу в батальйоні Азов. Аж до того часу, поки не виникла можливість створити новий батальйон ОУ. Ви, так би мовити, співтворець батальйону ОУ. Ну, до певної міри, звичайно, так.
Як на сьогодні ви бачите наступні бойові дії? Сьогодні у нас типу перемир'я, йдеться про відведення військ, але знаю, що в добровольчих батальйонах от всі перемир'я сприймають якось по-особливому. Ну, насправді, знову таки мушу сказати, мої товариші чомусь мовчать. От, ну, да, я філолог, у нас в батальйоні. Так, Сашко у нас більше відповідає за боєкомплект, Василь за особовий склад, от, а за те, як це розказати журналістам, більше я. Ну, в кожного своя роль. Так. Тому насправді нам не подобається це перемир'я і не подобається це режим припинення вогню, який зараз існує. Ми вважаємо, що це перемир'я і цей так званий мир – це за наш рахунок. Ми не мали, як держава, говорити про мир, поки частина нашої землі окупована ворогом. Тобто я би міг зрозуміти, коли б такі ініціативи йшли з Європи чи Америки. Так би мовити, від нейтральних осіб. Я би міг це зрозуміти, коли б йшли вони з боку Росії чи ДНР, ЛНР. Вони собі вже відкусили шматок нашої землі, частина нашого народу живе на окупованій території, і вони б могли цим задовольнитися. Зрештою, вони могли б і Кримом одним задовольнитися. Бачите, мало їм виявилося, вони ще Донбасу захотіли. Я не розумію, чому маємо говорити про мир ми. Ми, українська держава, український народ, можемо говорити про мир тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони своєї країни. Інакше кажучи, коли ми виб'ємо ворога з Донецька, з Луганська і з Криму в тому числі. Інакше це поразка. Інакше це означає, що ми програли війну. І мотивувати це тим, що от не будуть гинути хлопці, це абсолютно боягузлива і бездарна позиція. Тобто це означає, що ми тікаємо з цього поля бою, рятуючи власні шкури, щоб зберегти наші життя. Друзі мої. Це дезертирство. Це дезертирство. Це абсолютно зрада, це абсолютно поразка. Тобто це означає, що через 10 років на це поле бою повернуться наші сини. І будуть робити те, що не зробили ми. Будуть вбивати ворогів і будуть гинути самі. Запитайте зараз тих чоловіків, які зараз не хочуть йти воювати. Вибір дуже простий. Або зараз йде воювати він з ймовірністю загинути, або через 10 років його син. Якщо так буде стояти питання, ситуація дуже зміниться в багатьох головах. Через 20 років там будуть на тому полі наші онуки. Це ми мусимо, так вже сталося, на долю нашого покоління вирішити це одвічне російське питання. Яке вже так чи інакше, ну я не знаю, з князівських часів, напевно, висить над Україною. От ми маємо можливість це вирішити. І я вважаю, ми повинні вирішити. Так, це буде запекла, повномасштабна, кровопролита війна. У нас немає іншого виходу. Інакше вони знову вберуться в пір'я і підуть далі. Вони захочуть завтра Харків і Одесу. Потім вони захочуть Дніпропетровськ і Полтаву. Потім вони захочуть Київ, а потім вони прийдуть в Тернопіль і в Львів. Не можна зараз говорити про ніякий мир. Тому категорично проти того, що робить керівництво нашої країни і, зокрема, військове керівництво. Ну, зрештою, військове керівництво виконує наказ. Їм поступив наказ відвести важке озброєння, вони це роблять. Хоча роблять це не з доброї охоти. І роблять це, що називається, як там, з важким серцем. Бо вони фактично залишають нас самих. Ми ж то залишаємося на тих самих позиціях зі стрілецькою зброєю. І по суті, якщо завтра ДНРівці там порушать умови перемир'я, а вони його порушать, і підуть на нас з танками і БТРами, тобто ми будемо фактично протистояти стрілецькою зброєю. Я не надам можливості своєму сину, якому ж тільки 8 років, в майбутньому там, я хочу пройтися по Красній площі. Парадом. Дай Боже. Ми це зробимо. Так, як наше покоління це повинно зробити. Давайте трішки про побут добровольчих батальйонів, зокрема батальйону ООН. Чи тільки війною живуть у батальйоні? Може, ви трішки нам розповісте, більше знаєте. Як вони там живуть, я точно не знаю. Точно розповідають. Але точно розповідають, як вони там живуть. Но всі військові, я думаю, мають гумор. Ніхто без гумору, там, в принципі, я думаю, пережити там це неможливо.
Розповідають цікаві історії. В мене, правда, таке враження, що я буваю там на полі бою, хоча мене до цього часу жодного разу в піски вони так і не звозили, не показали, де вони воюють. Я знаю всіх бійців, я знаю, деяких я навіть ніколи не бачила, але, в принципі, я про них чула, особливо якихось дуже, дуже смішних, дуже веселих, відважних. Я вже маю справу з ними, коли вони, не дай Боже, повертаються 300-ми. Тоді я вже знаю теж все, і кожну їхню тріщинку, кожен рентген-знімок, і хто в них вдома. Я знаю, що їм потрібно. Друге питання, а от уже не раз піднімалося те, що добровольцям потрібно все. Починаючи від білизни і закінчуючи тією зброєю. Ну, зброю ми не надаємо, оскільки волонтери не мають змоги її взяти, а все решта лежить на волонтерах, на їхніх сім'ях, як не приклад, оскільки деякі хлопці приходять до нас в батальйон, їх там уже вдягнули. Вони приходять уже повністю готові до боротьби, їх одягала громада, їхня родина чи він сам. Зрозуміло. Знаю, що у вашому батальйоні є і горить мистецьке життя. Ну, звичайно, пан Борис – письменник, ми дійдемо до цього, але не він один. Так. Ну, ви розумієте, що люди, які приходять в батальйон, настільки різні. Я не знаю, де ця фраза прозвучала, але у нас є бійці як з трьома освітами, так і з трьома ходками. Ну, десь таке. Пан Борис про її вже говорив. Ось. Є в нас і свої поети. Ну, звичайно, що найголовніший поет сучасності – це Борис Гуменюк. Решта всі такі під поетики. Але якщо людина там, людини, від, я не знаю, чи від викиду адреналіну, чи від якихось інших, чи від обставин війни, під татакання кулемета добре пишеться. Знаєте, є, були, хто з французьких поетів писав прекрасно, тримаючи ноги в гарячій воді. Йому так тоді думка краще йшла. А якщо, наприклад, Кром пише під татакання кулемета, він пише прекрасні вірші. Він, крім того, ще й тільки він ще й малює. Він ще й малює, так. Він волиняка наш такий. Це взагалі герой. Це треба окрему передачу і вибачте, на одну годину, щоб про нього розповісти. Чи, скажімо, Янгол. От я, до речі, щойно перед ефіром буквально з ним говорив. Я не знаю, яким чином він дозвонився, чи МТС, видно, там почало тягнути. Ось, я запитав його, як там справи, на послухай. Я, знаєте, чую, то поодинокі, потім чую, та-та-та-та, вже кулемет запрацював, потім чую, вже там вибухи, тобто це щодо перемир'я. Там реально є ситуація. А чому я згадав за Янгола? Тому що це він теж журналіст, як і я, до речі, колишній. Але зараз ми всі зараз колишні, ми зараз є бійці батальйону. І він теж пише непогані вірші і новели. І десь навіть він спробував так супереч і втіхаря зробити нічний поетичний клуб «Сова». І оце коли вірші звучать вночі, там друга чи третя година ночі, розумієте, що бійці стоять на позиціях, їх є там по всій території багато, і він оце вірші читає, він по рації. Трішки так розважає народу. Бачу, пан Олександр дивиться похмуро на вас і за ці речі. Наскільки я розумію, це не схвалюється, так? Ну, пане Олександре, не бачу, за це він не дістав. Я, знаєте, я людина військова, я цього трошки не схвалюю, там в мене інші підходи до цієї всіх справи, але коли там... Але ж треба розвантажувати бункер, психіку. Ні, коли в бункері, там, в обстановці, коли ти після зміни чи шок, коли хлопці сидять, будь ласка, але ну... Але коли от, ну, от так підходить. людину на вірші, я розумію, почитати вірші, ну і це розвантажує все ж таки, ну, людей навіть під час бою. Але не в прямому ефірі, скажімо так. Прямий ефір у бою, так? Так, тому є військовий такий підхід. Ви, до речі, питали про побут. А я, розумієте, так хотілося донести до людей, ну це, очевидно, треба фотографіями там чи якимись... Я думаю, ми ще з вами зв'яжемося і таку можливість да, фотографії дуже велика кількість для наших глядачів, але ну, ми можемо і розповісти щось, так? Да, у нас так. Є ялинка, яка відома вже, мабуть, на всю країну, на Новий рік в одному з дворів, де ми дислокуємося, ми почепили на ялинку іграшки, завдяки, знову ж таки, нашому Борису Гуменюку, і, мабуть, вона облетіла весь Фейсбук, весь світ.
всі фотографувалися біля неї, волонтери приїжджали, подарунки там на Новий рік під неї клали. Тобто, зараз вона трошки, сєпери нам її трошки покалічили, але все рівно вона стоїть. Якісь ще елементи отакого звичайного життя, так? Не звичайно, звичайно, є. У нас є бібліотека, де можна взяти книжки, почитати. Там багато хто з хлопців у нас, там, навіть коли там звільнився з посту, взяв книжку, сидить собі, читає. І це дуже приємно. Вірші з війни, Бориса. Вже майже всі на пам'ять, це скоро замість присяги будемо приймати вірші Гуменюка. Це вони так стібаються з мене. Я вам розповім одну історію таку. Я люблю такі родзинки, як ви кажете. Ну, щоб люди собі десь уявляли, тернополяни там, чи взагалі галичани знають, що таке льох чи пивниця. Так? Оце льох чи пивниця в літній кухні, там, знаєте, коли сходами йдеш, це є наше житло, це те, що нас рятує від. Скажімо так, це те, що ціле сталося в Пісках, та, там ми живемо. Да. Залишилося так. От, але на диво, ці донецькі, чи там така традиція, що вони дуже ґрунтовно ставилися і ставляться до тих льохів, до того всього. Вони там бетонні. Да. Вони таке враження, що не готувалися до тої війни давно. Ось. Але ну я мав вірші з війни, книжку Бориса підписану. Цей. Ну, і ми сиділи, я не пригадую конкретно, коли це було, ну, я думаю, десь місяців два тому, чи півтора. І десь наш чоловік 6 було в літній кухні, ну, такий легкий обстріл. Ви знаєте, коли вже починає там свистіти тобі на голову, тоді в той льох втікаєш. Але такий був легкий обстріл, і я читав, бо Бориса я зразу відправив, ну, не відправив, я ж не маю, але попросив, кажу, Борис, іди, я буду читати вірші твої, щоб ти не був свідком. І я почав з оповіту. Двоє людей не витримали нерви. Вискочили з того. Я бачив, як хлопці тримали, затуляли собі очі. Решту, знаєте, хто скрипів зубами, хто інше. Тобто це вірш, який кожен пропускає через себе. Я не знаю, як воно сприймається, я думаю, що воно дуже добре сприймається. Я взагалі вважаю, що заповіт – це вірш. Після заповіту Шевченка такого у нас література не народжувала. Ось. Але, розумієте, я не знаю, як пропускаються люди, які зараз, ну, скажімо так, цивільні, але ті бійці, які там є, вони пропускають через серце, всіма фібрами, це є правдиво. Це, я не знаю, я думаю, що таку річ можна було написати дійсно, коли в тебе там викид якогось адреналіну, коли це є, ну, не знаю, хай Борис краще скаже. Пане Борисе, ну, на сьогодні, по великому рахунку, ви єдиний письменник, який на війні, який відомий, який видав книжку, і книжку, якого вже знає вся Україна. Це вірші з війни. Війна вас надихнула на вірші. Як так сталося і чи пишете далі? Ну, дивно, справді. Для самого себе було дивно. Ви останнім часом писали прозові твори, а тут вірші. Так. У мене була колись збірка віршів давним-давно, 93-го року. От, і 21 рік я віршів не писав. За цей час я написав 3 книжки прози, і я вже ніколи не думав, що можу повернутися до поезії. А це от почавши війну, це був червень місяць, це був Азов, це був Бердянськ, де тоді дислокувався батальйон Азов. От, в перший же день приїзду туди, до мене підійшов хлопчина, наш земляк з Чорткова. Йому 19 років, каже, я вас знаю, я вас читаю на Фейсбуці, ми познайомилися. А потім через декілька годин я побачив таку сцену, він стояв на посту, сидів, верніше, на посту, охороняв ворота, десь така колода, і на тій колоді сидів, в одній руці він тримав автомат, а в другій руці мобільний телефон, він мав це написати смс-повідомлення. І в нього нічого не виходило. Тобто треба було чогось позбутися, або автомата, або телефона. І він не міг позбутися ні того, ні того. Видно, на тому кінці там дроту, умовно кажучи, хтось був для нього дуже важливий, ну так очевидно, може, його дівчина. І автомат ні на секунду з рук випускати не можна, бо від цього залежить його життя і життя його побратимів. Він цей автомат і ліктем намагався притримувати, і коліньми. Ну, така сцена мене зворушила. Така сцена була і смішна, водночас і зворушлива. І я одразу написав вірш. Тобто суть новелістична, очевидно. Так? Форму я обрав зумисне вирліброву, так вона сама якось обралася.
бо вона в цій ситуації вона найчесніша. От. Верліп, він дає спрямування, він дає енергетику. Тобто, бо традиційний вірш це акторство. В хорошому навіть сенсі цього слова це акторство. Мовляв, подивіться, який є талановитий, які образи, які метафори, подивіться, яка рима. Взагалі, який є класний поет. Овації. От, так тут не випадає. Тут треба дати, от як летить кулеметна черга, як летить снаряд, як їде танк, він йде прямо, і ти даєш таке спрямування, і все. Я не писав, зразу нема можливості ні редагувати, ні там робити правки. Тобто одразу, кажу, я вже повторюю, що це війна 21-го століття, тому планшет при мені. От, і Фейсбук при мені зразу ж. Я зразу на Фейсбуці це надрукував, потім думаю, задзвоню комусь з своїх найближчих друзів, дуже кваліфікованих поетів, літераторів, задзвонив Івану Андрусяку, бо він у мене на А в телефоні записаний. Я ж швидше. Так, а Іван один з найкращих, найталановитіших поетів, от, і дуже професійний ще і літературний редактор, і критик. Тож Іван, я там щось написав, якщо паскудний, я зразу приберу цей пост з Фейсбука та і все. Іван залишив коментар з одного слова – бомба. От, і так почало, так я почав писати. От, і, по суті, за перші два місяці війни, тобто з середини умовно червня по середину серпня, написалася перша частина книжки, так би мовити, яка була оформлена в книжку і вже у Львові на форумі видавців була презентована. Ну, після цього вірші далі продовжували писатися. Там, до речі, є не тільки вірші, там є такі, скажімо так, новели, мініатюри, які, так би мовити, в них тло, на якому ця поезія створювалася. От. І тепер вийшли друге, так би мовити, друге видання книжки вже у іншому видавництві. Це першу книжку видавав видавництво Сергія Пантюка. Зараз видавництво Ярослава Івували її зробило. От, ну, останній вірш датований вже січнем цього року. Вірші далі продовжують писатися. От справді я сам, можливо, десь для мене те самого це було дивно. От, бо про те, щоб написати роман, а роман обов'язково колись напишу. От, я казав, ось пройдемося парадом по Червоній площі, от, помиємо чоботи у Білому морі, потім повернемося додому, я собі сяду на років зо два, от, і буду вдавати себе Хемінгуея. От, і буду писати такий собі «Прощай, зброя», дивитися там на розвалини Москви і Кремля, і колись напишу, бо роман потребує часу і багато зусилля. Вірш можна написати справді дуже швидко, мовити, ну, там, за декілька годин. Борис скромно промовчав, що Борис навіть сам не знає, що в Польщі вже є навіть не один, а два вже переклади. Мені вчора повідомили. Польською мовою. Там вийшов альманах, в одному з них 5 віршів. Звісно, що заповіт, бо це є сильна річ, перекладена польською мовою. Ось у Кракові, здається. Але я вже знаю, що є ще один переклад польський. Ну, це зараз почнеться, всі перекладачі почнуть, хто швидше перекладати. Головне, щоб вони не забули. Головне, щоб вони не забули, що для того, щоб перекласти добре таку поезію, треба хоча б приїхати в Піск і понюхати пороху. Тоді воно в тебе вийде. До нас тоді з цілого світу буде з'їжджатися в Піск. Продовжуючи оцей творчий побут, так, який у вас є в батальйоні, а змінилося ваше ставлення до Бориса Гуменюка, який був просто письменником, який прийшов, і вже письменником, якого всі знають як автора віршів з війни? Ну, звичайно, по-перше, це мій побратим, з яким ми разом стоїмо, захищаємо свою країну. По-друге, я ніколи так, знаєте, до поезії ставився так рівнодушно, скажімо. А зараз навіть книжки почав читати. Боже, в Москві. Вашу книгу напередовій знають, окрім вашого батальйону? Пане Ігоре, дивіться, от так два слова про Піски. Звичайне село, так? Притому під самим Донецьком, ну, грубо кажучи, як Петрики, так? Щоб ви розуміли. Тобто закінчується село Піски, і через 300 знак стоїть знак Донецьк.
Так, тобто це дуже близько. Іншим кінцем села, через 500 метрів закінчується село, 500 метрів злітна смуга, аеропорт. Тобто ось де знаходяться піски. Тому села як такого не існує. Тобто на поверхні землі будинків практично не залишилося. Нема жодного будинку, який би не був вражений. Ті, які були, так скажемо, з якогось крихкого матеріалу, вони вже геть давно погоріли. Там якісь цегляні, кам'яні. Тобто прилетів фугас, пробив дах, будинок вигорів, завалився. Прилетіли просто там снаряди деградів, тобто розвалюхи. Жити можна, до певної, що це можна так сказати, але ми там живемо, тільки те, що знаходиться не на поверхні землі, тобто нижче першого поверху. Тобто це підвали, підземні гаражі і таке інше. Дуже на іншому кінці села стоїть ворог. Тут стоїмо ми, ті будинки горять. Тобто, поза тим, що ми рятуємо там кішок, які люди полишали, собак, які люди полишали, доводиться рятувати ще багато речей. Наприклад, йшли наші розвідники, ходять наші розвідники, так умовно кажучи, нейтральна смуга, де із нашого, з їхнього боку йде обстріл. Розбиті будинки, лежать ікони. Не зважати на ці ікони, ходити по них ногами, чи все-таки зібрати і відвезти десь в тил на материк. Ми зібрали десь там було, я не знаю, до 20 ікон, взяли в коробку, відвезли в Київ на Аскольдову могилу, в Греко-католицьку церкву віддали, нехай священник вирішує, що робити. Так само книги. Тобто це було звичайне придонецьке, українське село, де в когось більше, в когось менше бібліотека, так далі, так далі. Тому ті книги, які можна врятувати, там, чи це там повне зібрання творів там Дюма там, і Теодора Драйзера, чи те там, я не знаю, Жадана там, і там, я не знаю, Вольвача. Тобто, щось, окрім того, звичайно, дають волонтери, проводять колосальну кількість книг. Ну, зокрема, мій нинішній видавець, видавництво Ярослав Івал, ще до виходу книжки запрезентували, як я кажу, тонну книжок. Так, вони грозили мені тонну книжок. Я не мав можливості всю тонну завести одноразово, бо завжди вибираєш, тобі взяти два пакунки книжок, чи взяти один пакунок книжок і ящик тушонки. І ти береш трохи книжок, трохи тушонки, трохи берців, трохи, тому неможливо було завести все. Тобто на передову вона потрапила, але, окрім піску. Але потрохи я їх вивіз, ті книжки. Ну так само мою книгу, я знаю, ще в першому варіанті закупили десь волонтери у видавця. Там фонд Яни Макарової, там Народний тил, і вони клали мою книжку в кожну там якусь посилку, яку вони відправляли на передову в різні підрозділи. Ну так вже сталося. От у нас в батальйоні є хлопці з усіх практично добровольчих батальйонів. От то казали, де бачили з мою книжку в Азові, тобто в Маріуполі, там в Щасті, там в Дебальцево. Ну чесно кажучи, мені приємно. Нас залишається мало часу. Як зачасто ваші бійці проходять ротацію для того, щоб відновитися? Ну, у нас по правилах це 30 діб. Буває таке, що, ну, знову ж таки, ми вже, скажімо так, провели всі дослідження з приводу цього. Якщо людина дійсно психологічно готова пройти ще 30 днів, не виїжджаючи, то ми дозволяємо це зробити. Буває в деяких там 30 днів, ну, це нормальне явище абсолютно, це психіка любої людини, то він ну, просто потребує, щоб його вивезти на материк десь, щоб він відпочив дійсно від цієї війни. І потім хлопці, багато хлопців, зараз десь 80% батальйону – це хлопці, які вже по третій, по четвертій ротації батальйону. У нас навіть перед Новим роком був такий випадок, боєць був 3 місяці невилазно з п'ясків. Причому був в самих таких запеклих боях, ходив на передову, і ми вже навіть сваркою і грубим наказом просто вигнали його з п'ясків на Новий рік додому. Але після Нового року він повернувся, зараз але проходить службу. Але 4 дні він вже просився, можна я назад? Так, да, 4 дні, вже коли я приїхав в Київ, він вже сльозно просився, все, я добре, я відпочив, давай, давай, все, давай, я назад. Я кажу, та ні, мабуть, ще побудь тут. Ну, зараз проходить служба, все нормально, і так багато хто. Ну, наскільки я розумію, у вас, як і в армії, повна дисципліна, підпорядкування, звичайно, командири? Без дисципліни, без структури не буде боєздатного підрозділу. І... Тобто, батальйон ОУН, окрім того, що він добровольчий, від батальйону, скажімо, Збройних сил України, по великому рахунку, не відрізняється нічим в плані дій
і забезпечення, так? Ну, і духу, звичайно ж, ми вже про це говорили. Я б так не сказав. Ні, ну дисципліни, я думаю, що у нас нічим не в плані військової дисципліни, ротації і так далі. Починаючи від сухого закону, який в нас діє, що я не буду говорити там про інші підрозділи і тим більше про Збройні Сили, от різниця є велика. Велика. Хоча б та різниця, що зброя. Ми ж її добуваємо, у нас одяг. Ні, ну, це, ми вже це обговорили, так. Тобто, ну, ці моменти, є, які стосуються цього. Звичайно, є дуже важливим. Що на сьогодні, от справді, добровольчі батальйони, і зокрема ваш, ну, говоримо про батальйон ОУН, на сьогодні потребує від держави? Чесно, від держави? Я, ну, зброя забезпечення. Зброя забезпечення. І соціальне забезпечення для наших, тобто, для наших поранених, для сімей і все остальне. Ті автомати, які у нас так чи інакше, кулеметри вже є в руках, я хотів би, щоб тобто, як би сказати, держава легалізувала той автомат, який так чи інакше у мене в руках, стріляє і стріляє добре і в правильному напрямку. От, і друге, я хотів би, щоб наші поранені і наші загиблі, їхні родини, отримали все не те, що людина десь там потрапила в аварію чи отримала виробничу травму. Це дві головні і ключові, так мовити, вимоги. Я вам дякую усім за участь у нашій програмі і дякую вам за вашу звитягу. Бувайте здорові. На все добре.